Ciao, mi chiamo Edoardo e sono italiano, vengo dall'Italia. Prevet kusim, menes vuit Edoardo, jais Italii. Ja rozmawiaju ukraińskoju. Я кухар. І чому я вирішив вивчати українську мову? Тому що в мене є дружина з України, і мені треба було спілкуватись з тещем і з тещою, з тестем. Тому що вони не розмовляють, взагалі не розмовляють італійську мову. Я поступово переходив з тещою на українську мову. Піано, потрошки, піано піано. Вона сказала: вчи українську, Едуардо, вчи! Що мені сказала? Я тебе не розумію. Будь ласка, українською. Коли я говорю з тещою, вона каже, зараз каже: о, мій дженеро дорогенький. А дженеро означає, зять означає. Так. Зараз вона чуть-чуть, піано-піано говорить італійською мовою. З дружиною по-перше, ми спілкувалися в англійську мову. Я починав вивчати українську мову сам. По книжках. На відеоуроки. А потім я вирішив йти в університету. Але не закінчив, тому що мені треба було працювати, мені треба було гроші, заробляти гроші. Але я продовжую вчити самостійно. І зараз я нормально працюю, нормально розмовляю. Я часто читаю романи. І по-російському і по-українському. Для мене Кузьменко, це мій поет, він дуже відомий. Один, два, три. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як перший раз, я не зараз не пам'ятаю, йолки-палки. О, я добре розумію фільми, я дивився. Багато фільмів, наприклад, «Скажене весілля», «Гнездо горлиці», «Гнездо горлиці». Мені дуже подобається музика «Скажене весілля». «Скажене весілля, так-так, зв'яд-зв'яд, о-о, зв'яд-зв'яд, не багай, не буває багато зв'яд-зв'яд». Я дуже мало познав про Україну. Я багато знав про Росію, тому що я багато читав романи. Але коли я закохався в українську культуру, так, українську культуру. Тарас Шевченко. Я тільки знав Андрія Шевченка, тому що він грав за Мілан. Я їхав на роботу, так? І на вулиці я слухав дві жінки, які розмовляли українською. Я сказав: «Слава Україні!» Вони відповідали: «Що ти українець?» «Ну, я італієць, я знаю українську мову, тому що в мене є дружина, я пояснював, чому я розмовляю українською, але вони не вирішили, вони не вірили мене. Тому що я в шоці, ти не італієць. Так, мені треба було говорити російською, так, іноді так. Я думаю, що в Києві люди говорять більше російською, тому що Київ коли був СССР, по всьому Україну вчитися тільки українську мову, тому що українська мова це ваша мова, це ваша рідна мова. Я думаю, що українці просто не хочуть говорити українську мову. Може бути, вони ліниві, я не знаю. Українці в Італії вчать італійську мову. Я не знаю, чому, коли вони йдуть в Україну, говорять тільки російською. Це странно, дуже странно. Я рекомендую вас вчити українську мову.
Українською, будь ласка. In ucraino, per favore. Parlate in ucraino.